Вона полікувала зуби у лікаря і померла від анафілактичного шоку. На Франківщині 16-річній школярці за 10 хвилин після відвідин стоматолога стало зле. У неї почався сильний напад алергії. Батьки викликали швидку, але врятувати дитину вже не змогли. Хвора на астму 16-річна Галя мріяла, як виросте, стати медиком, аби вилікуватися самій та допомагати іншим. Уже здала документи до медучилища і перед навчальним роком вирішила запломбувати зуби. Приїхала до приватного кабінету стоматолога. Родина вже не перший рік у нього лікувалась. Галині зробили анестезію, прочистили канали, і дівчина разом із батьками та сестрою поверталася додому. По дорозі додому навіть 5 хвилин не пройшло, як їй стало погано. Дуже сильно погано. Почалася задишка, і після 10 хвилин задишки раптова втрата свідомості, посиніння цілого обличчя. Викликали швидку. Батьки переконують, медики приїхали із запізненням та ще й без необхідного оснащення. Вони вкололи один нож по одному, один дексаметазон. І один на одному лікар, то були лікар і лікарка. Лікар сказав лікарці, давай маску. Та сказала, на жаль, немає в нас маски. До лікарні дитину довести не встигли. Дівчинка поступила в стані клінічної смерті. В реанімаційному відділенні були проведені всі необхідні реанімаційні міроприємства, але, на жаль, дитину не вдалося спасти. Лікарі звинувачення батьків відкидають. Кажуть, зробили все можливе. Дитина померла від анафілактичного або алергійного шоку. Задихнулася. Астма свідчить про підвищену чутливість дитини до алергенів. Але який саме спровокував шок, з'ясовують судмедексперти. Це могла бути й анестезія. Одначе стоматолог, переконує Вікна, зробив усе правильно. Знеболювальне ввів перевірене, ніяких реакцій на нього в дитини не було. Пробу я робив. В даному моменті, в цей момент я робив раз пробу, тому що більше не треба було. Я зробив там цей підязикову пробу. Крім того, що я зробив пробу, я увів спочатку трішечки пістолізову. Я не зробив зразу, там не вгатив, там кажуть, кінську дозу. Слідчі нині з'ясовують, чи насправді він зробив попередні проби препарату, чи чекав реакції організму, а також яку саме дозу анестезії ввів, і чи був антистетик задавненим. На даний час просто є внесено провадження в єдиний реєстр досудових розслідувань, не надання медичним працівникам належної медичної допомоги. Санкція статті передбачає обмеження волі строком до 5 років або позбавлення волі на строк до 3 років. З позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років. Тим часом у Коломийській лікарні проводять власне розслідування і перевіряють обґрунтованість звинувачень батьків у тому, що швидка приїхала невчасно і була не готовою рятувати дитину. Світлана Козлик, Марина Криворотова, програма «Вікна», СТБ.